Журналіст повинен бути об'єктивним в будь-якій ситуації. Таке правило для кожного представника преси, і порушувати його не можна ні під час кризи, ні під час революції. Мені здається, що журналіст має бути поза революцію для того, щоб її побачити з усіх боків. Оце моя думка. Але протягом останніх 4 місяців журналісти в Україні вимушені бути не лише спостерігачами за подіями на Євромайданах, але й їх безпосередніми учасниками. Медійники поділилися на провладних та опозиційних. Одні стали на барикади, інші їх критикують. Немало серед представників засобів масової інформації отримали поранення. На працівників ЗМІ нападали, а їхню техніку ламали. Зважаючи на це все, журналісти не можуть бути байдужими. Нейтралітет ми зобов'язані зберігати якраз за етичним кодексом, за усіма цими правильними документами. Але в цей же час ніхто не забере в нас конституційного права захищатися. І це не лише справа в барикадах. Тому що сьогодні там це відбувається в Києві, завтра це і вже буде відбуватися в нас. Революціонер в цій ситуації, це таке, мені здається, його не можна застосувати до журналістів зараз цей термін, тому що люди просто займають активну громадянську позицію в такий тривожний час. Єдине, в чому всі журналісти єдині, це те, що під час революційних подій страждають всі, незважаючи на політичні вподобання і намагання бути чесними. Чому парадокс? Ви подивіться, московських журналістів били, польських журналістів били, українських били навіть з тих засобів масової інформації, які вважаються провладними. Зберігати нейтралітет – це в ідеалі, але не в нашій країні. Більше дізнавайтесь, прослухавши повний запис ефіру на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.